Доброго вечора. Вас вітає вся наша інформаційна служба в ефірі телеканалу «Миколаїв». Телевізійні новини Миколаївщини, в студії Наталія Якобсон. Розповім про останні події, які сталися сьогодні в місті та в області. На початку традиційно коротко про головне. Вчорашній вибух у столиці назвали замахом на миколаївського десантника. Про нові подробиці у справі розкажемо далі. При цьому одна жінка зазнала, пройшла, що здається, якось кроки, впала, зазнала поранення в голову. Гроші, ювелірні прикраси, хутра та елітні годинники. Миколаївські правоохоронці затримали групування квартирних крадіїв. Набор отмичок, замечательних таких отмичок, оформлених Олександром для чого? Закриття замків, так? Да? І сьогодні національна валюта гривня святкує свій 21-й день народження. Далі про ці та інші події докладніше. Стали відомі нові подробиці вибуху, який стався вчора в Києві на вулиці Грушевського. Агенти російських спецслужб вчинили напад на дружину і тещу Героя України, командира роти снайперів 79-ї аеромобільної бригади Валерія Чебінєєва. Про це повідомив журналіст Юрій Бутусов. З нагоди параду на честь Дня Незалежності України до столиці Чебінєєв прибув разом з дружиною та її мамою. Валерія запросила на президентський прийом, а жінки вирішили прогулятися Києвом у супроводі друга Валерія, колишнього учасника АТО. Коли вони приходили по Грушевського з боку вулиці, що примикає до Маріїнського парку, за їх спиною на відстані від 1 до 3 метрів пролунав вибух. Він стався не на землі, а на висоті людського зросту. Ветеран АТО отримав 2 осколкові поранення в плече і живіт. Зараз його життю вже нічого не загрожує. Також легко поранена дружина Чебінєєва, але її стан госпіталізації не вимагав. Проте важкі осколкові поранення в голову отримала її мати. Зараз вона в реанімації. За життя жінки борються лікарі. Скоріше всього, це шумова граната. Скоріше всього, це шумова граната, яка теж дає осколки, невеликі осколки. Вона близько до людей впала, розумієте? Але вона впала на верхній частині, вище парапету, розумієте? Ну, що спасло людей, можливо, що не під ноги? Ні, попало в голову, так. Да. Ага. Але саме тому вони, осколки попали в голову, тому що вона була кинута вище парапету. Одна жінка зазнала, пройшла, що здається, якось кроки, впала, зазнала поранення в голову. І чоловік зазнав поранення в голову. Тільки жінку похилого віку поранило набагато сильніше, вона лежала, там кров залишалася на бруківці. Вона лежала без свідомості, біля неї була її донька, і вона намагалася її привести до тями. Першу допомогу постраждалим надавали бійці Нацгвардії. Експерти переконані, що в родину миколаївського бійця кинули гранату РГД-5 і що саме рідні Чебінєєва були метою терориста. Адже з усіх боків були бійці Нацгвардії, урядові об'єкти, але атакували саме родину атовця. Правоохоронці підозрюють, що терорист діяв не один. Зараз триває пошук свідків нападу. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Далі до подій на сході України. Ситуація в зоні АТО залишається напруженою. За минулу добу незаконні збройні формування 22 рази порушували перемир'я. 3 бійців Збройних сил України в результаті отримали поранення. У районі проведення АТО бойовики не зменшили збройні провокації. Після 18-ї години російсько-окупаційні угруповання продовжували застосовувати озброєння, калібр якого перевищує 100 мм, та вести активні бойові дії у районі Авдіївської промзони. Тут з вечора і майже до опівночі бойовики зі сторони Ясинуватої, Яковлівки, Спартака били по наших опорних пунктах із гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. На такі привітання до Дня Незалежності України наші бійці відповідали щільним вогнем. Також бойовики випустили щонайменше 27 мін калібру 82 мм поблизу Троїцького. На Луганському напрямку бойовики били зі 120-мм міномета по укріпленнях ВСУ біля Катеринівки, а 82-мм міномети противника працювали на підступах до Новоолександрівки і Новотошковського. В районі Станиці Луганської зафіксовано обстріл із застосуванням великокаліберних кулеметів. На Маріупольському напрямку наприкінці доби було відносно тихо. Лише близько 20-ї години недалеко від селища Тарамчук бойовики відкривали вогонь з гранатомета і стрілецької зброї. У Новому Бузі спеціалісти оглянуть зруйновану школу. Керівництво навчального закладу вже уклало 2 договори на технічне обстеження будівлі.
Про укладення угод свідчать дані електронної системи публічних закупівель «Прозоро». Там є результати одразу двох торгів. Різняться вони сумами за виконані роботи і термінами виконання. А от виконавець один. Компанія-підрядник готова виконати всі необхідні роботи з обстеження Новобузької загальноосвітньої школи майже за 371 тисячу гривень. Кошти буде виділено з обласного бюджету. Підрядник зобов'язаний надати технічний звіт з обстеження цього навчального закладу згідно з обома договорами 28 серпня і 11 вересня. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. Поліцейські затримали групу чоловіків, які протягом останнього місяця скоювали крадіжки з квартир та домівок у різних районах Миколаєва. До цього готувалися ретельно, навіть ставили на замках вхідних дверей мітки, аби в такий спосіб відстежити, чи не з'являються господарі. Нині слідчі дії тривають. Троє чоловіків 57, 33 та 25 років місяць тому приїхали до Миколаєва. Орендували квартиру і гаражне приміщення та зайнялись своїм злочинним промислом. Пересувались містом на автомобілі «Опель» з іноземною реєстрацією. Під час санкціонованого обшуку зловмисників були вилучені гроші, ювелірні прикраси, жіночі та чоловічі сумки, елітні парфуми, годинники, хутряний одяг, мобільні телефони, столові прибори, сувенірні ножі, колекційні монети, знаряддя для зламу дверних замків тощо. Смотрите, набор отмычек. Есть, да? Да. Набор отмычек. Замечательных таких отмычек. Приспособленных, Александр, для чего? Для открытия замков, да? Викрадене майно вже опізнали кілька потерпілих. Розпочати кримінальне провадження за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України. Це крадіжка, поєднана з проникненням у житло. За такі діяння передбачено покарання до 6 років ув'язнення. Наразі вирішуються питання про обрання їм міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Також слідчі встановлюють причетність вказаних осіб до скоєння аналогічних злочинів як у Миколаєві, так і в інших регіонах України. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. І на продовження випуску огляд міжнародних подій. ООН закликає до паузи, щоб люди змогли втекти із сирійської раки. У Роттердамі скасували рок-концерт через загрозу теракту. На дні Тихого океану знайшли знаменитий крейсер часів Другої світової війни. Далі про це докладніше. Організація Об'єднаних Націй закликала зробити паузу в боях за сирійське місто Ракку. Кілька його районів урядові сили намагаються звільнити від терористичного угруповання ІДІЛ. Як припускають в ООН, зараз там може бути близько 20 тисяч цивільних. Настав час подумати про можливу паузу, щоб дати людям змогу втекти, особливо враховуючи, що бойовики ІДІЛ роблять усе, щоб використовувати їх як живий щит. Ці 5 районів, де перебуває 20 тисяч осіб, напевно, найгірше місце на землі. Радник ООН з гуманітарних питань також закликав коаліцію на чолі зі США призупинити авіаудари. Вони мають зробити все можливе, щоб дати людям змогу втекти з Ракки. Човни на Євфраті атакувати не можна. Людей, які тікають, не можна піддавати авіаударам. З Ракки вже втекли десятки тисяч людей. Тільки за липень ООН надала допомогу 260 тисячам вимушених переселенців. Виступ американської рок-групи «Алалас» у нідерландському Роттердамі скасували через загрозу теракту. Інформація надійшла від іспанської поліції. Як повідомив мер міста, пізніше біля концертного залу виявили мікроавтобус з іспанськими номерами, а всередині нього – газові балони. Мікроавтобус спав на очі, оскільки він кілька разів, будучи з іспанськими номерами, проїхав туди і назад. Ось чому поліція його зупинила. За словами мера, поки не зрозуміло, чи пов'язаний мікроавтобус із загрозою. Поліція оточила концертний зал Масіло, щоб вести спостереження. У результаті було зупинено машину з іспанськими номерами, а точніше мікроавтобус із газовими балонами всередині. Чи пов'язаний він із загрозою, поки невідомо. Сапери його перевіряють. Потім стане зрозуміло, що робити далі. Також триває слідство. Водія мікроавтобуса поліція затримала, щоб допитати. За даними ЗМІ, він громадянин Іспанії.
Як повідомили правоохоронці, рішення скасувати концерт ухвалили близько 7-ї вечора, тобто незадовго до того, як мали відкритися двері для відвідувачів. Дослідники виявили уламки американського військового корабля «Індіанаполіс». Він затонув через торпеду японського підводного човна в останні дні Другої світової війни. Крейсер покоїться на глибині 5400 метрів на дні Тихого океану в районі Філіппінського моря. «Індіанаполіс» затонув 30 липня 45-го року. Він повертався після місії з доставки компонентів атомної бомби «Малюк» на базу ВМС США острова Тіньян. Цю бомбу пізніше скинули на Хіросіму. Корабель пішов під воду за 12 хвилин. Приблизно 800 із 1196 членів екіпажу вижили. Але через 5 днів урятували тільки 316 чоловік. Інші загинули від зневоднення, переохолодження і нападу акул. Загалом жертвами катастрофи стало 883 людини. Це наймасовіша загибель особового складу за одне потоплення в історії ВМС США. Пошуки очолив співзасновник корпорації Microsoft Пол Аллен у 2016 році. У той час з'явилися дані про нове ймовірне місце затоплення Індіанаполіса. Протягом кількох місяців обстежили ділянку океанічного дна площею 1500 квадратних кілометрів. Ми намагаємося займатися цією захопливою підводною археологією і одночасно вшановувати сміливих чоловіків, які пішли від нас із цим кораблем. Допоміг безпілотний апарат, який може спускатися на найбільші глибини. Точне місце розташування корабля поки що попросили не розголошувати. Сьогодні українській національній валюті виповнюється 21 рік. Саме в цей день, 25 серпня 1996 року, президент України видав указ про грошову реформу в Україні. Цим документом 96-го в обіг введена національна валюта. Щоправда, потримати в руках замість купонів гривні українці змогли лише з 2 вересня. Намір ввести власну грошову одиницю був ще у прийнятій Верховною Радою УРСР 16 липня 1990 року Декларації про державний суверенітет України та Закон УРСР про економічну самостійність Української РСР, прийнятому 3 серпня 1990 року. Після схвалення Верховною Радою Української РСР 10 грудня 1991 акту проголошення незалежності України, Президія Верховної Ради прийняла постанову про затвердження назви і характерних ознак грошової одиниці України, а 2 березня 92-го – постанова про розмінну монету України. Цими документами було визначено, що грошовою одиницею України є гривна, а її сотою частиною – копійка. Вже з 10 січня 1992 року було вирішено ввести купони багаторазового використання, які перейняли на себе інфляційний удар. Обмін українських рублів на гривну, банкноти і розмінні монети почали здійснювати від 2 вересня 96-го року за курсом 100 тисяч українських рублів на 1 гривню. В цей період паралельно в готівковому обороті України функціонували гривні й купони. В той же час купони поступово вилучали із обігу. Станом на 2 вересня 1996 року Національний банк України випустив понад 338 трильйонів карбованців. При проведенні реформи банківської системи було вилучено 97% емітованих до реформи рублів. У той період Національний банк України ввів в готівковий обіг банкнот гривні на суму понад 3 мільярди гривень. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. У столиці відкрилась третя літня школа, в якій вивчають такі поняття, як кліматичні або зелені фінанси. В якості учнів – журналісти з усієї України, котрі в ході тренінгів вчитимуться, як правильно висвітлювати подібну тематику. В Києві перебувають і наші журналісти. Наступний матеріал підготувала Катерина Лисюк. Вже втретє фонд Конрада Аденаура разом з партнерами збирає молодих політиків, громадських активістів, студентів, аспірантів та викладачів економічних спеціальностей для опрацювання теми сталого розвитку в контексті євроінтеграції. Після підписання угоди про асоціацію виникла необхідність в формуванні спеціалістів або експертів, які змогли б допомогти в імплементації певних директив, які одні з них чисто фінансові, інші пов'язані з фінансовою частиною, тобто спеціалістів, яких до цього не було, але яких зараз є потреба. Цьогорічна школа розширює свій інтернаціональний вимір. До заходу долучились експерти з 3 німецьких вишів – університету міста Бремена, німецького університету управлінських наук міста Шпеєр та європейського університету Віадріана місто Франкфурт-на-Одері.
одері. І зараз між університетами Німеччини і України вже є такі партнерства, партнерські проєкти з цими університетами і університетом Гетмана. Тобто, думаю, що це добре. Ну, одна така літня школа по клімату і енергетики раз на рік. Учасники семінару слухатимуть доповіді іноземних та вітчизняних експертів у сфері економіки, зміни клімату та кліматичних фінансів, виконуватимуть практичні завдання в групах та презентуватимуть власні проекти. Цільова аудиторія із всіх різних органах, із різних NGO, із державних учреждень, так що вони дуже активно участвували во время лекції теж. Семінар-тренінг триватиме 4 дні. Протягом цього часу слухачів ознайомлять з 3 тематичними модулями. Основні – це що таке зелена економіка, як вона застосовується на практиці, а також шляхи покращення інвестиційного клімату. Наталія Якобсон, Катерина Лисюк, Юлія Кускова. Телевізійні новини Миколаївщини. До Дня Незалежності України, які святкували вчора, кращим рятівникам Миколаївщини вручили нагороди. Рятувальники приймали вітання та переглянули відеоролик про створення нашої держави. В актовому залі головного управління зібрався майже весь особовий склад. Кожного дня ці люди, рятуючи від вогню громадян та їхнє майно, ризикують власним життям. Їхня праця, як зазначалось під час урочистостей, неоціненна. Державна служба України з надзвичайних ситуацій виконує складні, але почесні завдання, направлені на забезпечення цивільного захисту населення національного надбання. Рятувальники Миколаївщини плідно, ефективно виконують поставлені завдання, завжди готові до дій за призначенням служби цивільного захисту. Під час урочистої церемонії нагородження кращих співробітників гарнізону вручали нагрудні знаки «Гідність та честь» і знак пошани. Отримували рятувальники почесну відзнаку за службу державі. Усього нагороди та заохочення отримали 326 співробітників головного управління ДСНС в Миколаївській області. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. На вулиці Соборній у Каштановому сквері відбулася велика музична програма «Твій день Україну». Святковий концерт для жителів та гостей міста організувало Управління з питань культури та охорони культурної спадщини Миколаївської міської ради. У День Незалежності в центрі Миколаєва ніколи не буває порожньо. Ось і цього разу людей на Соборній зібралося чимало. Багато хто вбрані у вишиванки. Що стосується безпосередньо концерту, то він розпочався з виступу духового оркестру військової частини 3039 Національної гвардії України, який зіграв декілька добре всім знайомих композицій. Однією з очікуваних мелодій був гімн нашої держави. Після хвилини мовчання на честь загиблих воїнів АТО розпочалися виступи відомих миколаївських солістів та творчих колективів. Багатьом такий концерт сподобався. Дуже подобається, дуже весело. Дітки подобається, красиво танцюють. А як сьогодні може не подобатися? Сьогодні подобається все. Та були й люди, які очікували від святкового заходу більш зіркового складу учасників. Хоча б наших, звичайних таких, там, хоча б ВВ, я не знаю, там, Друга ріка, ну хоча б так. Втім, кількість людей, які стояли протягом всього концерту, красномовна. Володимир Степанов, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. На День Незалежності кілька сотень миколаївців та жителів області відвідали мотузковий парк «Драйв», який розташований біля міського парку «Перемога». Там був організований фестиваль «Фарб Холі». Які саме розваги відбувалися, розкажуть наші журналісти. На фестивалі гучно лунали музика та веселий сміх. Як діти, так і дорослі, озброївшись пакуночками з різнокольоровими фарбами, бігали та завзято жбурляли їх одне в одного. Вже через кілька хвилин побачити людину без плям було майже неможливо.
бросаемся цветными интересными красками, создаем людям настроение. Очень много, уже четвертый год. Проводится это мероприятие, людям очень нравится, приходит очень много жителей города Николаева, приезжают из области, активно отдыхают, развлекаются. Та найголовніше, що плями від фарб на одязі та тілі, здавалося, нікого не хвилювали. Люди просто насолоджувалися святом. Мені дуже подобалось. Я б ще, мабуть, сходила ще не один раз. Ні, одежду взагалі не жалко. Как бы, ради удовольствия все можно сделать. Я уже была на таком как-то, когда в лагерь ездила в прошлом году. Как бы нас тоже такое проводили там. Після того, як фарба закінчилася, у хід пішли водяні гранати. Це була вже остання забавка, яку подарували відвідувачам організатори фестивалю. Учасники намагалися насолодитися святкуванням, адже подібні розваги в Миколаєві доступні лише тут. Как-то так вийшло, що ми стали законодателями именно холі фестивалю в Миколаєві, тому що тут удобно, тут річка, тут можна одразу покупатися, воздух, природа. Аналоги були, пытались, но как-то ежегодно уже все привыкли к нам ходить. Хочеться дати жителям вот нашого любимого города именно вот такой вот яркий, радужний, красивий праздник Дня Незалежності. Закриття було веселим та різнокольоровим. 4, 3, 2, 1. Ура! Втім, організатори повідомили, що зупинятися не збираються і наступного року підготують ще більше сюрпризів та яскравих розваг. Володимир Степанов, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. І в День Незалежності миколаївці зіграли в унікальну гру. Незвична розвага має назву «Бампербол». Захід організувала молодіжна рада одного з місцевих заводів. Грали в бампербол співробітники проммайданчика підприємства та жителі села Галицинове, де, власне, і відбувалась подія. На стадіоні розгорілися нежартівливі протистояння. На рівних з чоловіками змагалися команди дівчат. Перед початком гри відбувся урочистий концерт та підняття національного стяга, а по завершенню галицинівська громада роздавала усім морозиво. Така гра в Миколаєві відбувалась вперше. Бампербол – це футбол у великих кулях. Гра відносно нова, її започаткували в Норвегії 2011 року. На гравці одягають великий прозорий м'яч, вага якого рівномірно розташовується по всьому тілу. Учасників розділяють на дві команди. Головна мета – вразити ворота суперника якомога більше разів. Гра ділиться на матчі тривалістю 10-15 хвилин. Родзинка бамперболу в тому, що правила дозволяють будь-які витівки. Завдяки тому, що надувна куля закриває голову і тулуб, зіткнення з іншими гравцями не приносять ушкоджень, і ви можете нескінченну кількість разів врізатися один в одного, підрізувати, штовхати і падати. І це всі новини, про які ми хотіли вам сьогодні розповісти. А наша інформаційна служба не перериває свої роботи. Ми продовжуємо відстежувати найцікавіші події, які відбуваються в місті та в області, щоб першими про них вам розповісти. Лишайтеся з нами і гарних вихідних!